Добрий вечір, люди. Поки ви всі переглядаєте завершальну серію Бігуса, базовану на телефонних записах Медведчука, печерні націоналісти не переграють. Бадумц. І продовжують перелопачувати інфопростір за перебріка. Фейк програми «Время». Пандемія могла начаться із-за утечки вірусу із американської воєнної лабораторії. Тепер про все по порядку. Минулої п'ятниці китайці обличчя міністра закордонних справ Ван Хвенбіна зажадали перевірити Форт Детрік, чи часом не американська військова лабораторія стала розплідником коронавірусу у світі. Це як відповідь надії Білого дому. Президент США Джо Байден поручил американским разведслужбам удвоить усилия в поиске источника происхождения COVID-19 и отчитаться о результатах в течение 90 дней. Логично, чию сторону заняв первый канал и вчепився, як свого часу гнав Порошенка, розкручувати цю теорію, запустивши в ефір репортаж Георгія Олісашвілі. Суть вопроса вник наш корреспондент Георгий Олісашвілі. Все мысли лишь о Олісашвілі. Ні, у тих місцинах шпилів немає, перевіряли. А от журналіст Пірова успішно протягнув за вухо інформацію про те, що Форті Детрік продовжують досліджувати коронавірусняк. І натякнув, що саме американська лабораторія є джерелом розповсюдження зарази. Форт Детрік – крупнейший в Штатах центр воєнних біорозработок. За этими воротами штаб медицинской разведки и армейский институт инфекционных заболеваний. Десятки совершенно секретных лабораторий были открыты здесь еще в разгар Второй мировой, чтобы разработать биологическое оружие для следующей большой войны. Але якось циферки не збігаються. По-перше, лабораторію прикрили ще у серпні 2019-го, а по-друге… Первые случаи COVID-19 были зарегистрированы в китайском Ухане только в декабре. США первый больной обнаружен 21 января 2020 года в штате Вашингтон на Тихоокеанском побережье в тысячах километрах от Форт Детрика в штате Мэриленд. Больной приехал из Уханя. І поки пропагандисти Пірова розбиралися у коронавірусних війнах між Пекіном та Вашингтоном, пропустили внутрішню важливу новину. Виявилося, що практично кожен четвертий росіянин намагається піти стопами Парасюнка Петра. Начали! Це Юра Гаврищак, Вісті Кремля і, звичайно ж, НАТО в хату. За роки роботи над вістями нас, авторів, можна мало чим здивувати. Практично нереально. Бачили стільки, що пересічній людині знадобиться років 5 за наш один. Але деколи бувають речі, які дійсно вганяють у ступор. Причому вганяють настільки, що вийти із цього ступору настільки складно, як покинути образ сивочолого гетьмана та лідера нації і обміняти військовополонених. Ми вирішуємо весь цей питання. Тут виходить якийсь Мачанов зі ссылками. Сказали, що українського героя треба звільняти. І от сьогодні про ще один ступор. Щоправда, в театрі абсурду під назвою «Російська Федерація». Завжди так. Коли здається, що чергове дно пробите, знизу хтось обов'язково постукає. Золотий купола! Краще Нікіти Бісагона тут не скаже ніхто. Пошлость. Звінящая пошлость. Бо в країні, де тільки лінивий не хейтив Кончіту Вурст за її сценічний образ. Це вже зовсім розпущеність. Це ідіотизм. Взагалі дурдом какой-то. Раптом з'явилася своя Кончіта, тільки Ваенга. І то, що ти сьогодні зробила, достойно Оскара. Це перевоплощення внешнє. Це здержаність, це потрясаючий голос. Мене тошнить. Сейчас блевану. Зрештою, нічого дивного, бо Ваенга, хоч і приліпила собі вуса і бороду, одразу дистанціювалася від гріха содомського і трансвеститського двома скрепами. Перша – одяг священника, а друга – блатна лірика, яка так до душі кожному істинному православному. І за кілька днів після виступу Кончіти Єлєни РПЦ на хвилі хайпу вирішила розширити свої і без того обширні володіння. РПЦ попросила віддати їй хрести.
Крести – то така легендарна тюрма у Санкт-Петербурзі, де мріє посидіти кожен більш-менш свідомий ауєшник. Але, на жаль, вже не вийде. Крести закрилися у 2017 році. Але так як величезна площа колишньої тюрми – це просто мегалазий шматок для будь-якого девелопера, то до цього часу за тюрму тривали баталії, аж поки своє вагоме слово не сказала РПЦ. Конце мая во ВСИМ прийшло письмо від митрополита Санкт-Петербурзького і Ладожського Варсонофія. Священный начальник пишет, что готов взять на баланс епархии все имущество крестов. Понятно, что ценнее всего для Варсонофия церковь святого Александра Невского, но она неотделима от ансамбля. Звісно, що ж може бути ціннішим для адептів Гундяя, як не церква в самому центрі Санкт-Петербурга, на додачу до якої додаються якісь нещасні кілька гектарів площі по кілька мільйонів рублів за сотку. Тільки храм, звичайно, а може і не лише він. Здравствуйте, здравствуйте, приветствую вас. Здравствуйте. Господи. Так, патріарх Гундяй, який дуже сильно цікавиться тюремною тематикою, і, як видно з цього фото, неспроста. Требую ответа прямо сейчас. Чутки, що під личиною Гундяя переховується легендарний злодій в законі В'ячеслав Іваньков на прізвище Япончик, ширилися давно. І от зайве цьому підтвердження. Ну чо, козли позорні, не ждали? Фартумасті ауе! Схожість Гундяя і Іванькова просто феноменальна. Та й стиль поведінки теж, зрештою, як і цінності. Я нігде не дрогнув, я везде йшов прямо. Я нигде не сделал шага в сторону, налево и тем более назад. Іваньков нібито загинув у результаті замаху у Москві у 2009 році. Його нібито і похоронили, але з того часу Гундяя ну просто таки страшно почало тягнути по тюрмах. Не інакше, як старі спогади нахлинули, а Крести – це єдина відома російська тюрма, де Іваньков ще не сидів. От і вирішив на старість років посидіти, тільки в якості почесного намісника з найближчим оточенням. У всіх тоталітарних режимів є одна спільна риса. І це не плешивість від засидженості на троні. Тим більше згадайте шевелюру Муамара Каддафі. Спільне ще одне. Рано чи пізно будь-який режим перемелює навіть своїх найбільш затятих прибічників, вішаючи на них ярлик ворога. Російські культурні і шубізові діячі у більшості свої вже давно присягнули на вірність Кремлю заради спокійного життя та можливості заробляти гроші. І яке ж було їхнє здивування, коли нарешті і до них постукали. Недарма, ой, недарма герой російської абетки толерантності фільму «Брат» Віктор Багров говорив про Філіпа Кіркорова. Ні, Кіркоров мені не нравится. Слащавий він какой-то. Подкрашений весь, подпудрений, як баба. Весь такой... Вже давно від нього було чути тривожні дзвіночки. Мені роздражає ваша розовая ковчика, ваші сіськи, ваш мікрофон. Потім ще й цей кліп на пісню «Ібіца» і вибачення за нього, яке більше нагадувало знущання. Одно слово, румын. Так он болгар. Да? Какая разница? Тож статись це рано чи пізно мало. От і сталося. Бідросичу закидають один з найстрашніших злочинів з кріпостану – гомопропаганду. Твій дом – тюрма. Днями на Росії вручали премію Муз-ТВ. Церемонію показували по телебаченню. І вся країна дізналась, що тамтешня зіркова тусовка – це… Скоро журат. Наркотики. За останнє, судячи зі всього, відповідав репер Моргенштерн, який пролетів у бажаній номінації. Мені не нужна тарелка, я хаваю руками. Ну а двома першими пунктами опікувались Філіп Кіркоров та блогер Дава, які у весільних фраках, оточені майже голими чоловіками, проїхали з червоною доріжкою у кабріолетах. Содомську компанію їм склав інший російський блогер Даня Мілохін у костюмі інтерсекс-людини. Всі на своїх місцях, на самом деле. Я на унітазі, Кіркоров на помийці. В принципі, нічого аж надто екстраординарного для світового шоу-бізу. І традиційно нічого свого. Але... Це Росія! Тому церемонією вручення премій зацікавились у Роскомнадзорі. Роскомнадзор проведет проверку трансляции премии Муз-ТВ на предмет гей-пропаганды. В ведомстве уверены, что и само мероприятие следует проанализировать на соответствие законам РФ. Словом, схоже, що дістанеться всім – і організаторам, і учасникам, і трансляторам. Та й правильно, розводять тут бездуховність у Третьому Римі. Добре, що хоч Єлена Ваенга є.
На таких скрепах і тримається російський шоу-бізнес. Я б махнув сейчас стакан. Если мне поставить. Одна з улюблених приказок Путіна має пряме відношення до птахи. І це не двоголовий орел і навіть не стерх. Курочка по зернышку клюет. Тук-тук-тук-тук. Хтось, можливо, подумав, що це про маленькі кроки для досягнення великої мети. Але може бути так, що президент якби натякає. Треба бути задоволеним і маленьким. Бо, власне, зернишок уже не так багато. Тож пора курочкам переходити на альтернативу. Черв'яки там усілякі і комахи. А, власне, може, і не лише курочкам. Почта Росії – це гостинність. Почта Росії – це турбота про клієнтів. Почта Росії – це високі технології. Пройшла управляєма жорстка посадка. Не вивести такий бренд на шлях диверсифікації – це просто гріх. Почта Росії планують запустити проект по продажі товарів під собственним брендом «Почтовая марка». Під новим брендом компанія хоче продавати м'ясо, молоко, творог, сири, безалкогольні напитки і пиво. Тут все логічно. Якщо будуть відправляти молоко почтою Росії, то точно отримують і сир, і масло. Але це ще не все. Кроме того, в перечне есть и совсем неочевидные товары. Молоко с киши, личинки муравьев съедобные и куколки бабочек шелкопряда, употребляемые в пищу. Чому росіянам пропонують харчуватися личинками мурах і лялечками метеликів, так відразу і не скажеш. Ні, всі ще й не таке бачили. Наприклад, у популярних шоу, але не всі знали, що Росія перейшла в режим вижити будь-якою ціною. Прорив. Як у тих, що крізь сніг мандрували. Білок є білок, яка різниця, звідки його брати. Какая гадость. Зрештою, то може бути данина історії країни. Адже саме комахами харчувалися мешканці Москви, коли в Києві вже будували золотоверхі собори. А от молоко скисшає і взагалі може стати коником доставки для почти Росії. Сообщення відправлено. Потрясающе. Сообщение будет доставлено через 19 лет. Не понял. Почта России. И це не жарти. В Хабаровском крае пытаются раскрыть тайну одного письма. Оно опоздало на 12 лет. А це не межа. Почта Росії спустя 40 років все-таки доставила письмо адресату в Томське. Тому логічно, що молоко, доставлене поштою, скисшає. Відправляєш курячі яйця, головне, аби адресат їх потім половив. Звичайний сир перетворюється в благородний сир із плісінню, а висланий виноградний сік стає вином кількарічної витримки. Зрештою, якщо пенсіонери так люблять просрочку, то чому би листоноші так відразу й пенсії і не видавати? Це був Юра Гаврищак, Вісті Кремля, і, звичайно ж, підписуйтесь на канал «Знаєм 24», а нас уже там 20 тисяч. Практично.